Вітаю вас у громадській приймальні. Гість програми Лариса Верещук, завідувачка кардіологічного відділення обласної клінічної лікарні. Доброго вечора. Добрий вечір. Ми спілкуємось у прямому ефірі. Долучайтеся, наш телефон 2320016. Відтак говоритимо ми про серцево-судинні захворювання. Спеціалісти вважають їх основними вбивцями українців. Щороку в країні фіксують понад 160 тисяч смертей, а це більше, аніж від раку, туберкульозу та СНІДу разом узятих. А все починається з підвищення тиску. Правильно, Лариса Леонідівна? Ви сказали дуже вірно, тому що артеріальна гіпертензія – це найбільш поширена хвороба серед хвороб системи кровообігу. На сьогоднішній день в Рівненській області нараховується 256 тисяч хворих із діагнозом артеріальна гіпертензія серед 565 тисяч хворих на хвороби системи кровообігу. Тобто половина хворих на хвороби системи кровообігу – це є хворі із артеріальною гіпертензією. Виявляється, підвищений артеріальний тиск дуже небезпечний. Чим? Мабуть, я спочатку скажу для глядачів, що значить підвищений артеріальний тиск. На сьогоднішній день це цифра вища, ніж 140 на 90 і вище, але для хворих із цукровим діабетом ця цифра ще менша, вона складає 130 на 80, а у хворих із нефропатією, тобто хворобами нирок, ці цифри мають бути в межах 120 на 85. Чим загрожує артеріальна гіпертензія? Давайте звичайно, поки що ми трошечки зупинимось. От як для звичайної людини, наприклад, для мене, зокрема, зрозуміти, що у мене підвищений тиск і що мені варто його вже виміряти? Дуже часто підвищення артеріального тиску буває безсимптомним. Але знати про рівень артеріального тиску і чи є хвороба у вас гіпертонічна, найлегше з усіх хвороб. Це просто потрібно поміряти артеріальний тиск. Я думаю, на сьогоднішній день апарати для вимірювання тиску повинні бути в кожній домівці, враховуючи поширеність цієї хвороби. А тепер до наслідків. Якщо тиск артеріальний підвищений, чим це загрожує людині? Взагалі, підвищення артеріального тиску тільки на 10 мм ртутного стовпчика підвищує ризик серцево-судинних ускладнень, тобто це є інсульт, інфаркт, серцева недостатність, розшаровуюча аневризма аорти і такі інші, на 30-40%. Я хотіла б, щоб наші телеглядачі задумались над цією цифрою. Тільки 10 мм підвищують на 30-40%. Ось, що б хотілося сказати, що на підвищення артеріального тиску впливають дуже багато факторів. І є частина факторів, які ми не можемо коригувати. Це вік, це стать, це спадковість. Дуже часто в молодому віці ми бачимо високі цифри артеріального тиску, які дійсно передаються людям по спадковості. Але є фактори, на які дуже легко впливати. Перше, це маса тіла є. Лариса Леонідівна, давайте трошечки ми з вами ще зупинимося про фактори. А мені цікаво таке, от скажіть, зараз поширено так, гіпертонік, хвороба. А як от людині дізнатися, що вона гіпертонік? Це якось діагностується, на якій стадії? Чи це тільки перші признаки оцього підвищеного тиску вже констатують або надають для неї оце таке звання – гіпертонік? Діагноз гіпертонічна хвороба, тобто це есенціальна гіпертензія, коли ми не знаходимо причини підвищеного артеріального тиску, ставиться тільки тоді, коли артеріальний тиск вищий і дорівнює 140 на 90, тоді, коли ми зафіксували двічі, тричі ці цифри на протязі одного місяця. Але тоді, коли ми намірюємо 160 на 100, 180 на 100, ну, діагнозу, в принципі, артеріальної гіпертензії сумнівів тут уже немає. Тобто, ми приступаємо до лікування відразу. Якщо людина протягом певного часу фіксує підвищення тиску, то тільки тоді. А якщо один-два рази, це ще не гіпертонічна хвороба? Це ще не гіпертонічна хвороба. Це потрібно шукати іншу причину, так, наскільки я розумію, це потрібно, як вам сказати, потрібно доказати, що це є артеріальна гіпертензія. Потрібно обстежити того хвору. Він повинен знати аналізи. Потрібно, щоб подивились його інші спеціалісти, такі як окулі, невролог, зробити УЗІ серця, подивитись, чи є ураження органів мішеней. Якщо цифри тиску невисокі,
коли він 140, як я назвала, але є уже ураження органів мішеней і є інші фактори ризику артеріальної гіпертензії, до яких ж відносяться ожиріння, цукровий діабет, підвищений холестерин, ми повинні лікувати відразу. Ви завідувачка великого відділення кардіологічного. Скажіть, будь ласка, скільки пацієнтів за рік у вас проліковується? Або, наприклад, якщо ви ведете таку статистику, скільком новим пацієнтам ви ставите такий діагноз? Ну, потрібно сказати, що з кожним роком кількість пацієнтів з діагнозом артеріальної гіпертензії збільшується. Щороку у нас проліковується біля 1500 хворих із хворобами систем кровообігу. Половину цих хворих це складають хворі із діагнозом артеріальна гіпертензія. Взагалі закономірність, що на протязі 10 років поширеність, тобто кількість цих хворих, збільшилась втричі. Існувала цифри програма. Є? Цифри, я можу сказати, я вже сказала, скільки на сьогоднішній день. А 10 років назад їх було в 3 рази менше, біля 80 тисяч. Ось така закономірність. Потрібно ще сказати, що хвороба молодша. Чим далі ми бачимо молодих, ну ми все-таки відділення, лікарня обласна для дорослого населення, ми обстежуємо, лікуємо людей, починаючи з 18 років. Дуже багато випадків, коли молоді люди 18 років мають високий тиск. Зрозуміло. А найчастіше люди, якого віку до вас звертаються? В середньому це вік 40 років, 35 років. Тобто люди працездатного віку. А переважно хто хворіє такою хворобою? Чоловіки чи жінки? Ну, існує закономірність, що до періоду менопаузи жінки все-таки рідше хворіють цією хворобою. Частіше чоловіки, якби до віку 40 років, 45. А далі змінюється ситуація. Жінок стає набагато більше, ніж чоловіків. Скажіть, а от ви обмовились про те, що ця хвороба молодша, а чим це зумовлено? Я думаю, мабуть, тим ритмом життя, який зараз є. А екологія впливає на підвищення? Звичайно, що впливає. Взагалі досліджено, що в розвинутих країнах кількість хворих із підвищеним артеріальним тиском більше. Лариса Леонідівна, в нас є телефонний дзвіночок, є глядач, давайте послухаємо. Алло, доброго вечора. Доброго вечора. Представтеся, будь ласка, і ваше запитання. Це Володимир Рівне. Говоріть. Скажіть, будь ласка, пані Верещук, одне питання, два питання буде. Перше, при захворюванні, захворювання і підвищеним тиском, чи надають групу інвалідності, якщо надають, то при якому тиску? Спасибо. І друге питання, якщо можна. Так, так, будь ласка. І друге питання, наприклад, якщо люди хворіє патологічною хворобою і певний період, чи, як сказав пан прем'єр Азаров, буде компенсація на придбання ліків в яких відсотках? Дякую. Спасибі. Про це ми мали трошечки пізніше поговорити, але, будь ласка, перше питання, чи надають інвалідність? Взагалі інвалідність надають хворим із гіпертонічною хворобою, але питання інвалідності – це питання комісії, яка займається наданням груп. Звичайно, це важка гіпертонія з частими кризами, серцевою недостатністю, з ураженням органів мішеней. Так, так, надається, але в останні роки інвалідність все-таки в нас зменшилась від гіпертонічної хвороби. Друге запитання. Дякую. Да, існує на сьогоднішній день пілотний проект, який встановлений постановою Кабінету міністрів номер 340 від 25.04.2012 року. З 1 вересня кожен житель міста Рівного і Рівненської області може звернутися на прийом до свого лікаря і отримати рецепт на препарат гіпотензивний. Як надалі буде компенсування цін на ці препарати, я сказати на сьогоднішній день не можу, тому що це питання розглядається і надалі.
Зрозуміло, спасибі вам за відповідь. А тепер давайте повернемося до нашої розмови. Скажіть, будь ласка, ось гіпертонію можна вилікувати повністю як хворобу? От якщо грип лікується, то чи гіпертонія лікується? Гіпертонія взагалі це хронічна хвороба. Сказати, чи вона виліковується, можливо, у віці 18-20 років, коли немає ураження органів мішеней, коли зроблено все для того, щоб все-таки ті цифри тиску компенсувати, коли хворий знаходиться під спостереженням, випадки окремі дуже рідкі бувають. Проте при гіпертонії 2-3 ступеню це хворі, які постійно повинні знаходитись під спостереженням і постійно, щодня, я повторюю для всіх, щодня повинні отримувати лікування. Дуже часто хворі повертаються до нас, повертаються через рік, через два після того, як вони пролікувалися. Ми призначаємо лікування, підбираємо гіпотензивні, налагоджуємо ситуацію. Вони приходять до нас і запитують, нам пити ці таблетки, чи можна вже не пити? Ну, шкода своєї праці, в принципі, шкода тих старань, шкода тих хворих, тому що кожне підвищення, я вже називала цифри, чим загрожує. Тобто гіпертоніки залежні від ліків. Їх від потрібно ліків. Пити щодня потрібно. Протягом усього життя, чи в залежності від хвороби, там якоїсь стадії хвороби, так як ви сказали. Так. Тепер, як лікувати дане захворювання? Тільки медикаментозно, чи можна ще якимось іншим шляхом? Лікувати потрібно починати із модифікації способу життя. Взагалі є такий вислів, що модифікація способу життя – це є універсальна вакцина проти гіпертонічної хвороби. Ми повинні починати кожен із себе. Я вже говорила, що є ті фактори, на які ми не можемо вплинути. Це вік, стать, спадковість, але є дуже багато факторів, які ми просто, ну, мабуть, не цінимо життя. Тому що модифікація, це я правильно розумію, що режим життя, спосіб життя, звички і так далі. Харчування, ну, є формула здоров'я, це формула люксембурзька формула здоров'я, це нуль паління, 130 на 90 – це тиск, який повинен бути. 5 – це рівень загального холестерину, який повинен бути в людей. І 30 – це 30 хвилин фізичної активності на день. Чи розуміють ваші пацієнти, які потрапляють безпосередньо до вас, у ваше відділення? Дуже оце мало. Оце все, що ви говорите. Дуже мало. Але в більшості випадків вони розуміють тоді, коли вони трапляють в біду. Коли вони переносять інфаркт, коли вони переносять інсульт. Тобто стрес для організму, тобто, якийсь певний боязнь чогось. Тоді, коли це вже пізно, розумієте, тоді вони дуже тоді велику увагу. Тоді сідають на дієту, обмежують шкідливі звички. Припиняють паління, але не всі. Бувають нагадаю глядачам, що наша розмова триває у прямому ефірі. Говоримо про гіпертонію. І долучитися до нашої розмови можна за телефоном 23 00 16. Скажіть, Ларисо Леонідівно, про цей закон, який нещодавно прийняли, проєкт, точніше, закону про ліки, які будуть відпускатися виключно по рецепту. Вам, як лікарям, це додасть роботи чи полегшить якось у роботі з пацієнтами? Звичайно, що лікарям це додасть роботи. Тому що раніше ми могли не виписувати рецепти, просто призначати медикаменти, хворі могли їх купити. Зараз ми теж можемо рецепти не виписувати, можемо рецепти виписувати. Виписувати будемо тим хворим, які знаходяться в списках за місцем проживання, внесені до списку. Вони мусять звертатись до своїх лікарів. І лікарі будуть виписувати їм рецепти. Тобто, якщо ви лікар обласної клінічної лікарні, ви не маєте права виписати? Ми не виписуємо. Тільки виписують лікарі, кардіологи, терапевти за місцем проживання. Вони створюють списки хворих, які знаходяться на диспансерному спостереженні з діагнозом гіпертонічна хвороба. Лариса Леонідівна, у нас є дзвіночок, давайте послухаємо. Алло? Алло? Доброго дня. Доброго вечора. Ваше запитання, будь ласка. Скажіть, будь ласка, я гіпертонік 2-3 ступені. І чи можна?
можна лікувати таку хворобу травами? Спасибі. Дякую. Трави можуть бути як допоміжні, але гіпертонію другої-третьої стадії травами не лікують. Це тільки медикаментозне лікування і, як я сказала, модифікація способу життя. Зрозуміло. Лариса Леонідівна, а ваше ставлення до того, що на сьогодні в Україні найпоширеніший метод придбання ліків – це самотужки. Йдеш до аптеки, купуєш все, що твоїй душі завгодно. Скажіть, будь ласка, це можна робити? І чи тоді варто взагалі на всі ліки ввести рецепти? Дякую за запитання. Важко відповісти, тому що іншої системи поки що на сьогоднішній день немає. Ось, звичайно, що є ті медикаменти, які б не хотілося б, щоб хворі йшли і купували, в тому числі все-таки це ліки для хворих із серцево-судинними захворюваннями. Зрозуміло. Ви тільки за своїх хворих відповідаєте? Ні, ви з рецепту однозначно ні, самі не лікуйтеся. Я займаюся кардіологією. Наскільки препарати для гіпертоніків на сьогоднішній день дорогими є? Є дійсно дорогі медикаменти, гіпотензивні, але я рахую, що немає на сьогоднішній день такого хворого, навіть якщо це пенсіонер, який неспроможний був би придбати, тому що наші вітчизняні гіпотензивні препарати, вони є доступними. Потрібно просто бажання. Бажання лікуватись, бажання бути здоровим. У своїй практиці найчастіше які ліки застосовуєте? Вітчизняного виробництва чи закордонного, чи взагалі дорогі, дороговартісні чи менш вартості? Як ви це все коригуєте? Я призначаю ті ліки, які допомагають, від яких я бачу ефект, від яких є найменше ускладнень. Перевагу надаю таким медикаментам. Чи може гіпертонік, наприклад, початкових стадій взагалі обходитись без ліків? Може. Може, і потрібно навіть на початкових стадіях, коли немає ураження органів мішеней, потрібно не пити поки що таблетовані гіпотензивні, але дійсно бути під спостереженням. І як я вже наголошувала на тих факторах ризику, які є. Ви щойно знову обмовились, я оце слухала весь ефір, і в мене виникло питання, що це за органи-мішені? Органи-мішені – це є серце, це є мозок, це є сітківка, це є судини, це є нирки. Тобто там, де виникають зміни, там, де виникають катастрофи під впливом підвищеного артеріального тиску. Це ті органи, при пошкодженні яких наступає смерть, інколи серцева недостатність, інфаркт, інсульт, розшарування аорти, загрозливі ситуації для життя. Чи розуміють ці пацієнти, котрі потрапляють з такими ознаками, про загрозливість оцього стану? Освічені наші пацієнти сьогодні? У нас дуже мала прилеглість, тобто бажання розуміти. Дуже. Ми постійно над цим працюємо, постійно стараємося донести людям, що потрібно лікуватись. Але поки що достукатись, це не тільки в нашій Рівненській області. Ми часто буваємо на конгресах в Києві, виступають наші професори і постійно наголошують, що на сьогоднішній день в Україні це є великою проблемою. Небажання знати, небажання прислуховуватись. Є такий вислів «руская авось», в Україні теж воно існує. Зрозуміло. Все пустити так, своїм плином. Своїм плином. 2320016, телефон до нашої студії, телефонуйте. Ви керуєте одним із найбільших відділень, кардіовідділень в Рівненській області. Скажіть, будь ласка, чи достатнім на сьогодні є фінансування? Звичайно, хотілося б фінансування покращити, як і всім, не тільки в медицині, а в інших галузях. А от для діагностування хвороби є усі в нас препарати, всі апарати, от скажіть, будь ласка. Я можу сказати, що на сьогодні в Рівненській обласній клінічній лікарні є всі умови для обстеження таких хворих.
Знаю із розмов друзів, знайомих про те, що у відділення, кардіовідділення дуже важко потрапити, інколи буває. Бувають черги. Чому так? Ну, мабуть, це сказано не про наше відділення, тому що ми стараємося максимально, щоб не було черг, а тим більше, коли це є невідкладні стани, ми робимо, ну, робимо все, стараємося залишати ті місця, щоб були для важких хворих, щоб не лишити людину без допомоги. Тобто такого не буває, що людина чекала на допомогу, але їй не надали. Чекала на ліжко місце, але його не знайшлося. В нас такого не бувало. А скільки взагалі в відділенні у вас передбачено ліжко місць для пацієнтів? 40. На 40 ліжок. Цього достатньо? Взагалі по області в нас знаходиться 611 кардіологічних ліжок. На сьогоднішній день можна сказати, що цього достатньо. Тому що більшість хвороб зараз все-таки є така тактика, що вони повинні навіть лікуватись не тільки в стаціонарі. Гіпертонічна хвороба, вона тільки має лікуватись в стаціонарі тоді, коли вона ускладнена. Це ускладнена кризами, важкий перебіг або уточнений діагноз. А гіпертонічна хвороба першого ступеню, гіпертонічна хвороба другого ступеню – це, в принципі, амбулаторні хворі, якими повинні займатися кардіологи на прийомі або терапевт. Якщо третього ступеню, скажіть, а скільки такий хворий може перебувати у вашому стаціонарі? Взагалі термін перебування у нас з кожним роком зменшується. В середньому зараз середній термін перебування – 9 днів. І повірте, за ці 9 днів ми стараємося справлятися навіть з важкими хворими. Поставити на ноги людини поставити можна. Людину. І вона буває працездатною? Вона не може бути здоровою, але стан здоров'я в її покращується. Звичайно, бувають вкрай важкі хворі. Серцевою недостатністю третього ступеню. Ну, це важкі хворі. Лариса Леонідівна, у нас є ще один телефонний дзвіночок. Алло, доброго вечора. Алло, добрий день. Задавайте ваше питання. Так. Добрий вечір. Таке питання. 130 на 100. Що робити? Ще раз. 130 на 100 давлення. Тиск 130 на 100. Що робити? 130 на 100. Що робити? Я, мабуть, скажу визначення, що таке артеріальна гіпертензія. Це підвищення артеріального тиску систолічного і або діастолічного вище, ніж або до рівня 140 на 90. Тобто 100 – це вже є діастолічний тиск, нижній тиск. Все-таки потрібно звернутися до лікаря. Пройти обстеження. Пройти обстеження. Скажіть ще, до якого лікаря, тому що, можливо, наш глядач не зрозуміє. До лікаря, можна навіть терапевта за місцем проживання, до сімейного лікаря. При потребі направлять до кардіолога. Кардіологів, якщо це з району, люди телефонують. Один кардіолог на район, він не в змозі відразу всіх прийняти. Лариса Леонідівна, спасибі вам за цю відповідь. У нас наступний глядач. Алло? Алло. Доброго вечора. Добрий вечір. Задавайте, будь ласка, запитання. Скажіть, будь ласка, як довго можна приймати гіпотензивний препарат, єжелі він допомагає? Ілі його треба міняти? Дякую за запитання, дуже хороше запитання. Якщо він допомагає, його потрібно приймати постійно, до тих пір, коли він перестане допомагати. Коли він допомагає, його потрібно не міняти, немає потреби, коли немає ускладнень від його. Навіщо замінювати? Інколи люди приймають 2, 3, 4, 5 років на одному препараті і більше. Тобто змінювати не треба? Змінювати не потрібно. Зрозуміло. Лариса Леонідівна, протягом програми ми з вами згадували про оцей проєкт, новий закон, проєкт на відпуск ліків. Скажіть, будь ласка, якщо сьогодні у хворих, які дивляться нашу програму і підлягають під цю категорію пацієнтів на пільгові ліки, виникли якісь питання, як їх придбати, стосовно рецептів і так далі, куди їм звертатися? Дякую за запитання. Уже на протязі місяця існує гаряча лінія, яка знаходиться при обласному центрі здоров'я. Вони працюють з 9 до 18 години. І номер телефону 43-27-75. Ще раз, будь ласка, повторюю. Ще раз повторюю. 43-27-75. І
Там відповідають на запитання, які цікавлять. А чи може хворий безпосередньо отримати інформацію таку у свого лікуючого лікаря? В більшості випадків, я думаю, що отримає. Проте, коли буде, коли відшкодування буде, я не думаю, що лікуючий лікар на сьогоднішній день відповість. Зрозуміло. Лариса Леонідівна, на сьогодні ще останній телефонний дзвіночок, давайте послухаємо. Це головське слово, чи як? Так, будь ласка, говоріть. Вибачте, мене мучить стенокардія. Мені 84 рік. Я можу зробити стенування? Дякую. Дякую за запитання. Чи ви можете зробити стентування? Потребу в стентуванні вам скажуть тільки тоді, коли ви пройдете коронарографію. Так, щоб було доступно всім, знімок судин серця, при якому виявляється, чи потреба в стентуванні, чи потреба в шунтуванні. Це все залежить тільки від цього обстеження. Спасибі вам, Лариса Леонідівна. І наостанок, як лікар, що ви можете побажати нашим глядачам? Як лікар, звичайно, побажати здоров'я всім, міцного. І дуже хотілося б, щоб сьогодні після передачі кожен із тих, хто її хоча б слухав і передав іншим бажано, щоб поміряв собі і своїм близьким артеріальний тиск. І коли ці цифри будуть 140 на 90 і вище, я думаю, вже сьогодні всі запам'ятали, все-таки вони звернулися б до лікаря. Але краще, щоб вони були здорові, звичайно. Так. Спасибі вам за розмову. Будьте ви здорові. І всі наші глядачі, зичу усім міцного здоров'я і на все добре. Дякую.